Вівторок, 9 вересня. Ми говоримо про події дня. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Кадрові ротації в обласній міліції. Управлінський досвід поляків як взірцевий. Посилити територіальну оборону Вінницької області. Таке завдання своїм заступникам та керівникам структурних підрозділів дав губернатор Анатолій Олійник. Особливу увагу привернув до 6 територій, які межують з Молдовою та Придністров'ям. З них вторгнення на Вінниччину вважає наймовірнішим. Як виконується розпорядження голови ОДА, перевірятимуть на виїзних нарадах впродовж цього тижня. А в цей час масові безлади у Могилєві-Подільському влаштували молодики спортивної зовнішності. Вони приїхали у місто із Молдови, вимагали звільнити голову районної адміністрації та випустити з в'язниці своїх друзів. На центральній площі підбурювали людей до заворушень. На щастя, це лише легенда, розроблена спеціально для штабних навчань силовиків. Тетяна Орлова далі. Масові безлади у Могилєві-Подільському влаштували молодики спортивної зовнішності. Вони приїхали у місто із Молдови, вимагали звільнити голову райадміністрації та випустити із в'язниці своїх друзів. На центральній площі підбурювали містян до заворушень. На щастя, це лише легенда, розроблена спеціально для проведення штабних навчань. Є наближений кордон, де потрібно звертати увагу нам на дислокацію інших сусідніх держав. Оговорені питання щодо загальних алгоритмів виконання службових обов'язків для здобуття єдиних цілей мирного заходу на території України. Такі навчання у нас вже відбувалися. Відбувалися вони на протязі року, це вже третій раз навчання. Одні навчання у нас були проходили на території прикордонного загону. Іменно там в співпраці з прикордонниками, тому що вона в нас кожен день фактично співпраця. Це співпрацює дільничні інспектора міліції, оперативні співробітники міліції. Ну і в цілому співробітники ДАІ. Другий етап навчань був практичним. Правоохоронці вдосконалювали навички володіння автоматичною зброєю. Згадували і про вибухові пристрої та речовини, які знаходяться на озброєнні силових структур. Прибули заступники начальники міліції громадської безпеки для закріплення основних знань щодо теоретичної частини по виникненню надзвичайних подій при масових заходах, а також сформовано було розрахунки по проведенню практичних стрільб для здобуття навичок автоматичної зброї автомата Калашнікова 7.62. Було проведено лекція по ручним гранатам на осколковим, види вибухових речовин на основі тротил, димові гранати РДГ-2 і міни-ловушки МС-3, МС-4. А також макет гранатомета РПГ-18, як говорить, муха у нас. Завершились навчання у Лядівському скельному чоловічому монастирі. Силовики разом зі священниками молились за бійців, що захищають Україну на Сході. Тетяна Орлова, телеканал «Віта». У Вінницькій обласній міліції новий начальник. Замість Олега Школьного на посаду призначили Ігоря Моренця. Родом із Києва, 66-го року народження, батько двох дітей, має вищу освіту за спеціальністю правознавство, закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, в органах працює 27 років, до призначення на посаду у Вінниці очолював Голосіївське районне управління міліції міста Києва. Сьогодні новий очільник зустрівся із пресою, зазначив, що не збирається проводити масово кадрову чистку. Вже встиг ознайомитись із ситуацією в області. За оцінкою полковника Моренця, Вінниччина відносно спокійний регіон. Серед першочергових завдань назвав наступні. В першу чергу це активізація роботи служби громадської безпеки, блоку цієї служби, це безпосередньо патрульно-постової служби, служби дільничних інспекторів міліції, ті, хто безпосередньо спілкується з населенням, хто патрулює вулиці, щоб люди бачили міліцію на вулицях. Ну, при цьому профілактика буде стосуватися і перевірки підозрілих осіб з метою усунення фактів дестабілізації обстановки в місті безпосередньо і в регіоні. Не перемикайте, далі буде. 30 тисяч на лікування поранених, допомога школярів. Страхування школярів в чому користь?
Досвідом у самоврядуванні ділилися сьогодні поляки з вінничанами. Закордонні колеги назвали плюси та мінуси децентралізації влади та доводили, що економіку України можуть зміцнити тільки зосереджені на місцевому рівні повноваження. Польських управлінців слухала наша Ірина Дідух. Сьогодні Україна обрала правильний курс на шляху до Євросоюзу. Про це з представниками міської влади говорили польські консультанти. Вони наголошують, оновлення країни слід починати з децентралізації влади, тобто передати повноваження та фінансову незалежність на місцевий рівень. Це дозволить розв'язати руки малому і середньому бізнесу, розвивати села, міста і, як результат, досягати економічного зростання в країні в цілому. Голова міста в Польщі, грошей на нього чекає в комерційним банку і його підпис. Це є рішення, що може витратити кошти. В Україні треба йти до казначейства, а казначейство каже, чи має грошей або не має, і чи дозволяє або не дозволяє. Це є різниця, так? І це є різниця по законодавстві, а пізніше, як законодавство хай буде подібне, тобто треба, щоб менталітет політиків був такий, щоб вони відповідальні приймували свої рішення до всього, що потрібно робити на Україні. Якщо депутати підтримують закон про децентралізацію в Україні, це лише початок справи, говорять поляки. Спираючись на власний досвід, констатують, прагнення самих українців жити краще – ось рушійна сила. Такої думки притримуються і учасники семінару. Поляки теж пройшли цей шлях іменно перебудови своєї свідомості, в першу чергу. Ми повинні переламати себе, повинні зрозуміти, чого ми хочемо і яким шляхом ми повинні йти всі разом, всією громадою, всім народом нашим. І, звичайно, це мир, спокій на нашій землі і прагнення досягнути чогось самого найкращого, прагнення здобути найбільшого розквіту нашої держави. Вінниця – одна з 8 міст, в яких проводять семінари по самоврядуванню. Поки що співпрацюють поляки з західними та центральними регіонами України, де є розуміння та бажання змін. Щоправда, навіть тут ефект буде мінімальним, констатують фахівці, допоки палки в колеса Україні ставитиме країна-сусідка. Зараз, на жаль, в Україні триває війна, агресія Росії, не можна вже цього приховувати, це вже весь світ побачив, це основна і, на жаль, дуже болюча для нас усіх перепона. Аби стати повноправним членом Євросоюзу, Польщі знадобилось більше 13 років. Тепер і експерти кажуть, Україна ж на цьому шляху втратила років з 20. Щоправда, зазначають, події останніх 9 місяців суттєво перевернули свідомість багатьох українців. Вони готові жертвувати власним життям заради змін. За такої позиції процедуру євроінтеграції країна може пройти значно швидше, аніж розраховували аналітики. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Кабмін затвердив порядок надання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь в антитерористичній операції. Відповідно до постанови, від 20 серпня його отримують вояки, які захищали незалежність та територіальну цілісність України в зоні АТО. Це бійці Збройних сил, Нацгвардії, МВС, МНС, СБУ, прикордонники та інші військові формування. Крім того, учасниками бойових дій на Донбасі вважатимуться працівники підприємств, установ та організацій, які долучалися і брали безпосередню участь у антитерористичній операції. Підставою для надання статусу є документи про направлення для виконання завдань в зоні бойових дій. Рішення прийматиме спеціальна міжвідомча комісія. Для учасників АТО буде створений спеціальний єдиний реєстр. Понад 30 тисяч гривень назбирали учні школи-ліцею номер 7 на реабілітацію поранених бійців, які лікуються у Вінницькому військовому шпиталі. Діти всією школою писали солдатам зворушливі листи, малювали мир та робили обереги. З посланнями і грошима сьогодні ліцеїсти вирушили у військово-медичний клінічний центр провідати бійців. Разом з ними і ми. Хтось воює, хтось молиться, і кожен повинен внести вклад в нашу країну, адже це наше майбутнє. Ми повинні пам'ятати, що це залежить від нас. Ну що ж, спасибі. Звичайно, бачите, я вже людина так відносно не молода, але бачив в житті багато різних ситуацій, бував, повірте, я ще розворушений вашою цією допомогою. І я вам обіцяю, що ці кошти підуть саме за призначенням і саме для лікування поранених.
30135 гривень назбирали ліцеїсти. Вчителі закладу запропонували батькам замість квітів 1 вересня принести гроші, що планували витратити на букет, а зібрану суму віддати на лікування бійців. Ті погодились. Але потім пішла така ланцюжкова реакція. Батьки і діти розказували своїм сусідам, друзям, і люди, які абсолютно не мають відношення до нашого закладу, просили взяти в них теж свої їх гроші для того, щоб ми передали на медичний заклад, де лікуються хворі після бойових дій. Нині у військовому шпиталі на лікуванні 181 боєць. Аби діти зрозуміли, яку зброю використовує агресор проти українських солдат, полковник медслужби продемонстрував фронтові кадри. Оце поранений перед евакуацією. Бачите, в нього забинтована щока. І я коли з ним розмовляв, то він мені показав ту куля, попала в щелепу нижню і застряла в ній. Це в хірургії випадок унікальніший. Видно, вона вже йшла на ізльоті, вже не мала тої сили, бо так би рознесла голову. І ця кулю цю достали в нього? Ага. От дивіться, це запальничка, а це куля. От яка це зброя має бути? Я не знаю, яка це якась. Ну, дивіться. Максиму Ушакову 20, він зі Львова. Поранення хлопець отримав в Луганському аеропорту. Розповідає, коли ховалися від градів, його привалила бетонна плита. В підсумку – зламаний таз в двох місцях. Дуже важливо для нас, що нас не забувають. Тим більше, для мене, я зараз поки що не можу ходити. Учні 7-го ліцею. Як ви себе почуваєте? Дуже добре. Хочемо побажати вам здоров'я, подякувати вам за те, за подвиг. Написано тут, от Юлі військо. Здравствуйте, дорогий воїн. Дякую, що ти борешся за Україну. Я хочу, щоб ти скоріше одужав та повернувся до своєї сім'ї. А, звісно, що потрібно. Домой дуже хочеться. Кожному герою діти пов'язали на руку національну стрічку, як оберіг. Спасибо большое за такі теплі рисунки. Вони доставляють більше всього нам удовольствия. Пускай обов'язково пишуть свої координати, телефони. Ми з удовольствием позвонимо і поблагодаримо. Сьогоднішніми відвідинами шпиталю ліцеїсти вирішили не обмежуватись. Хоча за дверима палат зізнались, побачене їх шокувало. Чесно кажучи, мені дуже важко. Тому що коли ти заходиш і бачиш обличчя, бачиш очі цих поранених людей, ну дійсно, їм важлива дуже наша підтримка. Ми віддаємо їм шану за те, що вони робили. Гроші дітей прийшлися якраз до діла. Наразі шпиталю потрібні 370 тисяч гривень, аби розрахуватися за апарат ультразвукової стерилізації ран. Він вже працює. Під чесне слово начальника, пристрій віддав німецький виробник. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Страхувати життя чи економити сімейний бюджет? Що сьогодні обирають батьки вінницьких школярів? Вартість річного полісу на дитину від 20 до 50 гривень. Але навіть попри таку незначну суму, чимало школярів залишаються незастрахованими. За словами представників компанії, батьки відхрещуються, мовляв, навіть якщо з дитиною станеться нещасний випадок, все одно класом збирають допомогу. То навіщо тоді страхувати? Наша Ірина Дідух дізнавалася, коли біда може навчити. Свого п'ятикласника Артема мама Ірина тепер щодня зустрічає та проводжає до школи. Минулоріч по дорозі до навчального закладу хлопчину покусала собака. Вона через штани прокусила. Спереді просто була така як дірка, а ззаду вона вирвала два куска м'яса. Артем показує шрами, які залишились після укусів. Розповідає, власниця пса допомогу не надала, а відправила далі до школи. Більш того, навідріз відмовилась говорити, чи були зроблені щеплення собаці. Ми знали господиню, але доступу до собаки, доступу про інформацію про собаку, про те, привита вона чи не привита, чи є в неї сказ, ми не знали. І в нас велика проблема стала робити дитині прививку від сказу чи не робити. Але десь такими шляхами ми і міліцію підключили, і санстанцію підключили, і десь ходили, підглядали, і через сьомі вухами вияснили, що собака вона жива,
здорова, але знаходиться просто під замком і її не випускають. А якби ми були застраховані, то нам, звичайно, би страхова компанія допомогла би вияснити всі ці нюанси. На лікування Артема з родинного гаманця пішло близько 300 гривень. Та й доглядати за хлопчиком довелось батькові, адже Ірина від пережитого стресу передчасно народила другу дитину. У цьому році ми вже застрахувалися, ми вже знаємо, що набили ми таку гулю і другого разу я не хочу її більше бити. Страховики пояснюють, річний внесок за різними програмами від 20 до 50 гривень. Сімейний бюджет така сума не розорить. Натомість батькам не доведеться думати, де брати гроші, якщо школяра знадобиться лікувати. При медичному страхуванні школярів ми передбачаємо медичний супровід по всій території України 24 години на добу. Тобто врегулювання випадку, розрахунки з лікувальними установами, проведення обстежень, закупка медикаментів відбувається самою страховою компанією під час лікування, а не, як в першому випадку, розраховується сума компенсації після подачі документів в страхову компанію. Втім, сьогодні страхування школярів серед вінницьких батьків не надто популярне. Хоча, за статистикою, у кожній школі в середньому виникає від 5 до 20 страхових випадків. Єдине, на що повинні звертати увагу батьки, це те, від чого саме убезпечують своїх дітей та на який відсоток страхової суми потім можуть розраховувати. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». А світ врятує краса. Сьогодні відзначається Міжнародний день краси. Свято засновано за ініціативою Міжнародного комітету з естетики та косметології. У цей день у світі особливо вітається все гарне, прекрасне. Те, що приносить естетичне і моральне задоволення. Також День краси є хорошим приводом забути про війни та інші проблеми, які людина створила за час свого існування. Ну що ж, на цьому ставимо крапку. Дякую, що довіряєте. Прогноз погоди попереду. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось. 10 вересня очікується мінливо-хмарна погода, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра зафіксується на позначці 7-12 градусів тепла, вдень потепліше – плюс 22, плюс 27.